Всім привіт! Ви на каналі Аліни Френдій, і сьогодні в нас тема влогу. Зйомка для мого бренду Тоте. Я хочу вам показати, як ми працюємо, як це все відбувається по ту сторону. І я вже дуже хочу вам це показати. І все почалося з того, що вчора хтось дуже добре святкував 8 березня, і нам просто не відкрили студію вчасно. І ми прочекали з 9 по 10 ранку просто під дверима, нас все змістилось, одна модель поспала і забула про те, що вона сьогодні мала прийти. Тому я вже звикла працювати в таких екстрених випадках, але надіюсь, у нас все вийде. І дуже багато людей чекало на наші брючні костюми, які вже нарешті готові. Я цього сезону обрала нестандартні кольори. І розбавили ми білий та бежевий колір яскравим гірчичним. І, звісно, найпопулярнішим кольором цього сезону – живий корал. І все дуже гарно виглядає, мені так подобається. Не вірю, що це все створювалося ще декілька місяців тому, і зараз нарешті воно втілилось в реальність. Клас! У нас чорношкіра модель Роуз, і в нас спілкується англійською. Нам завжди важко з нею знайти комунікацію, тому що погано, коли фотограф не може говорити, або стиліст. Але в нас команда, в принципі, вся англомовна. Тільки моментами Міша каже «Роуз», замість того, щоб покликати її нормально. От. То, до речі, вона сьогодні проспала і забула. Але нічого, ми її пробачимо за таку її особливість. Настя, от як тобі зі мною працювати? От скажи чесно. Супер, дуже легко, ти дуже приємна людина, класно. Да, ми сьогодні з Настю працюємо вперше, але мені вже дуже подобається. Дуже крута атмосфера на зйомці. А колекція? Все так легко. Любов, просто з першого погляду. Дуже класно. Просто і заплатила гроші, щоб вона це сказала. Основний акцент, на що дала в цій колекції, це пастельні відтінки, це класні натуральні тканини. І зараз ми фотографуємо наші тренчі. Обрала я бежевий класичний варіант і красиву фісташку. Мені дуже подобається. Це йде нестандартний тренч, тому що тканина в них така плащовка, і його буде дуже зручно носити навіть влітку холодними вечорами. Мене часто питають, як виникла ідея самого бренду, з чого все почалось. І, напевно, все почалось з того, коли я захотіла просто створити свій ідеальний брючний костюм. І я зрозуміла, що в мене це вийшло. І коли я в тому ж брючному костюмі вийшла заміж, і я зрозуміла, що це зробило такий фурор, тому що мені написало багато наречених, що вони хочуть теж цей ідеальний брючний костюм, і ми перевипустили його ще раз цього сезону, вдосконалили, ми знайшли ще кращу тканину, і це не може не тішити. Тепер маскулінність, жакети з чоловічого плеча, широкі брюки, оверсайз – все це описує мій бренд. Ми перейшли в другий зал. До речі, знайти студію на ці дати було просто нереально важко, але ми це зробили. Зараз ми перейшли в стандартну циклораму. Тут зазвичай фотографують лукбук, на сайт, статичні фотографії. От. І завжди хороша ідея, якщо хочеться таких фоток в стилі мінімалізм. От. Тому ми вже перейшли в цей інший зал. Зараз фотографуємо наш славнозвісний білий брючний костюм, який став візитною карточкою нашого бренду. Не знаю, на чорношкірій моделі, мені здається, він виглядає просто неймовірно. Стилізую я зйомки сама, оскільки в мене є завжди якась ідея, певне бачення. І одного разу я вже була на одній зйомці зі стилістом, і нам було тісно.
І враховуючи мене, враховуючи те, як я переживаю, як річ вийде на фотографії, враховуючи те, що я кожних 5 секунд підходжу і щось міняю, щось переробляю, я вирішила, що так найкраще. І, в принципі, поки що результат мені дуже подобається. Зранку я нічого не їла, тому що о 9-й годині я вже мала бути у студії. Якби я знала, що тут всі просплять і нам ніхто не відкриє двері, я б змогла це зробити. Тому, скажу по секрету, ми просто замовили всі піцу, всі моделі смачно поїли і так вже й буде. Це Міла. Мій проєкт-менеджер, асистент і просто людина, яка знає мене дуже добре і терпить мене. Як тобі? Супер. Як тобі зйомка? А, супер, подивіться цей тайм. Ми малесі. Ми задоволені. Ви задоволені? Дуже. Це краще, чим ми очікували. Я щаслива. Я дуже щаслива. І я не вірю, що... Я це все придумала. Я не вірю, що в нас виходить третя колекція від Тоте. І я не вірю, що вона вже буде скоро доступна в продажу.